music. Змінимо всі плани, візьмемо дві кави. Ти стільки слів, що тут і там. Класна пісня, слухай. I like this song. Thank you. Пишу тобі листа. Живнело. Тією, що стала великою, там вже більше порад не запитує. Знаєш, скільки піти під дощем. Пишу тобі листа. Від тієї, що стала дорослою, але досі сміється від розкоту. І так хочеться, хочеться ще. Пишу тобі стільки слів. My day was cool because I was with my a little neighbor, maybe. I don't know, I wanna, but I can't. Everything is fine. He with my sister Karina, with parents in village. Деньки. Yes, better. He better, but now my sister Karina a little sick. Oh, shish. I have headache. Thank you. Carl, it's so cute. Oh, now I wanna be sick. Я з Львівської області. Не вім, що ще діє. Вім, що він поїхав до Родіцу. Ну, і там є дуже небезпечне. Dangerous. No. Yes. I wanna. Thank you for the rose. Але при звичайному прані, що часом сіріть. Додавайте ванішок, це якщо кришталевий білознак.